Всім привіт! Це канал «Я і мої кози». Звати мене Люба. І ми йдемо з Ілюшею. Ілюша, повернись до баби. Скажи всім привіт! Всім привіт! Скажи, ми йдемо куди? Ми йдемо. Куди? До бабусі Наді. Все, пішли. Ми йдемо в гості. Верніше, ми йдемо до Василя. Мого швагра. В гості. Йдемо по підстав. Дорога нелегка, ми з малим дуже поволі йдемо. Вибачаюся, якщо сильно вітер задуває. От, дивіться, який очерет понад річку росте, понад став росте, тут став у нас. А, бачите, скільки очерету. Тут є вода. Так, і тут блищить вода. Ну, йдемо, йдемо, котику, ми йдемо. Так, ще далеко треба йти. Йдемо, йдемо. Бо ми дуже довго йдемо з тобою вже. Йди, не крутися, бо зараз впадеш. От, от так. Тільки дивись, котику, хоч не впади. Навже починає лича зріти. Ну, ще нема стихли. Але гарний. Полошниці гарні. Дивися, дивися, какушки не стань, корова накакушкала. Іди. Я хочу спрятати. Це такий очерет, полошниці там нему є. Ну, я туди лізти не хочу, можна було вирвати, Наді занести. О, бачиш, був би впав. Я ж кажу, під ножки дивися, Ілюшечка мій. І дивися, в какульки не стань. Бач, корови тут покакулькали. Бач, дика. Красота, в нас нині жарко. Сюди на стежечку, отак. Іди стежечкою. Така в нас. О, за траву зачеплююся. От там далеко, зараз я постараюся зближити. Ну, фокусуйся. Бачите, от. Комбайни стоять, більше не зближуй. Їх звідси не видно сонечко, а може й буде видно. Стій. Вон туди дивися, бачиш поле? Бачиш там комбайни? Далеко-далеко стоїть поле. Не бачиш? Бачу. Бачиш? Ну і все. Йди. Поволі. Тут дуже спориш великий. І він дещо зачеплюється ногами. Ну зараз я трошки далі вийду. Тут я вже показувала всі красоти. Колись ми йшли весною сюди. Там вон далі ми з горка злізали. От, а зараз туди підемо в другу сторону. А, капуста. Так, оце ми тут згори сходили. Як на Пасху ходили на цвинтар на третій день. А ми тут сходили. Всі три були ми. Надя, Вєра і я. Сюди ми сходили. І з нами був Ігор, Іван і Наталя. Ми всі разом були. Ілюші тільки не було. Ну, а це ми зараз сюди зайдемо. Дивіться сюди. Це там моя сестра живе. Чекайте, чекайте, бо. О, де синій забор. Бо як зблизила, вийшло на боку. І ще нам трохи йти. Ну, ще минут. З таким ходом, як ми з Ілюшею йдемо, то нам ще 30 минут не менше, а то й більше, а то й до 40. Бо ми йдемо не спіша, поволі. Бачите, як тут гарно. Верби. Тут верху липа. О, є велика, велика липа, стара. Пішли, котику. Не бери, Беці. На що тобі ті палки? На що вони тобі? Пішли, сонечко. Ну, переступи гарно, щоб не впав. От. Бачите, яка верба гарна. Гілявки розпустила. Над водою горіх такий гарний. Дерева по горбках. От. Покажу. Бачите, яка верба. Велика-велика. Під неї так гарно, холодок такий. Боже, Ілюша! Ну тут дивися ж, під бабу не лізь, баба ж ззаді не бачила тебе. Ти ж стояв збоку. Ну, так? Не було, не ну, йди.
отут довіє, де ту хату видно, що там ми маємо бути. А нам ще що треба тут округом обійти, щоб туди попасти. Ну нічого. Тут мурашник на пінькові. І зараз підемо з Ілюшкою. А тут дуже багато ондатрів є. Зимою тут стільки тих купинів, що ондатри хати собі роблять. Наношують зверху того сухого всього. От. От така то справа. Така у нас красота. І така у нас прелість, як то кажуть. Тут гарно. Прохолодно. Холодочком ти. А зараз вийдемо на сонечко. Ілюша, минай калюжу. От так. Бо ти, бачу, набрав маху прямо в ню. Зараз набереш в капці болота і будеш кричав, що бабу мокро. Так? Файно йде, що ти звинаєшся? Ти знаєш, де гіляки не дістають. Мені там сіверні гіляки мені діставали. І це я схинався. Ага, ясно. А отут дуже багато качачок диких є і курочок. Пливають багато каченят було того року диких. Качки з каченятами. Тут було разки багато. От тільки сліди поставалися, де вони пливали. Ну так на телефоні не видно, як вони пливали тут. Так, чудово до баби. Бо ти зараз будеш мені в болоті. Бабин помощник. Ой, там хтось зайшов. О. Там своя жаба. Хай там собі буде та жаба. А що, вона дика? Ну а що жаби свійські? То ж, звісно, дика. Ой, а кудою тут йти? Ото я не знаю. Ха! Чи то сюдою, чи то сюдою. Ну, давай сюдою підемо. Моя сюдою лучше буде. А ні, тоді вернемося. А зрештою, баба в шляпанцях. То ще через болото моя Ілюшу перенесе? Так, ні? Так. Ну, йдемо сюдою. Йдемо тією дорогою. Навірно, сюдою лучше минути. О, дивіться, які масивні пеньки стоять. Верби порізали. Така красота тут кругом. Ну тільки болото. Так стоять. Сідай бабі на плечі, поїхали далі. О-о-о-о. Ілюша, ти тяжкий, ти таке знаєш? Ні, я ще не доріс, я ще не тяжкий. Ти ще не доріс, ти ще не тяжкий, да? Так. От ти скажи. Ой. Ясно, ну тут же каюжі нема, так що злізай, хлопче. Тут ти злізай, дай руку бабі, стій, стій. Так, о, переступай болото, опа. Де? О, бачиш. Ось, знову травичка гарна. А, тут знову травичка гарна. От. Оця зараз дорога, що ми вийдемо на ню. Та й дорогою ми колись. Так, ходи сюди, баба тебе перенесе, бо тут мочаровина. Бігом до баби. Ой. Ми ходили колись. Що? На хутор, там, де ми жили. Я не весь час в селі, в центрі, як ти казав, жила. Ну, там, де моя сестра Віра. Ми весь час. Раніше жили геть далеко на хуторі. Минай какульки коровлячі. Жили далеко. Через поле ходили до школи в сусіднє село Горанку. От я старшою сестрою. Так, що таке то діло? Мунька. Мунька, так. Хайоша Мунька. Хайоша Мунька стоїть в тіні. Мунька хороша. Нас не бадає. Значить, вже хороша. Да. Да. Під ножки дивися, бо зараз впадеш. Да. Добрий день. Вона дика мукає. Га? Вона дика мукає. То не та мукає, то друга мукає. То десь друге якесь мукало теля. Та не мукала, та чемно стояла. От тою дорогою ми ходили. На хутор, там, де ми жили. То ще йти, так як я, мені до Наді йти, то ще один такий кусок до нас на хутор, а може ще й трошки далі. Це ти ясько? Ні, це теж коровиця якась. Ну, чиясь коровиця.
Да? Ну. Она ломана тоже никто не любит. Просто стоит темно. Так, стоит темно. Напаслася, та й стоит темно. А що має робити? Ніхто не має. Вона має стояти рівно. І та вона та й так стоїть рівно. Так. І хорошо не на тебе. Ну, йдемо, йдемо. Ось то така у нас красота з тієї сторони. Ось сюди ми виходили, тут стежка була колись до гори. І ми на тік ходили сюди, виходили. То якщо йшли по підстав. А якщо йшли сюди, так як до мене Наді, от зараз ми будемо йти, то ми зараз я покажу, де виходили. Мукнула, мукнула, бо я з Ілюшею здоровкалася. Я казала, здоров, Ілюша! І нічого. То зараз я покажу, куди ми виходили. В ті порі ми весь час на тоці робили. Зерно перевіювали. Ну не тільки ми от з Надією, у нас багато дітей. Хай там мукає. Пішли. У нас багато дітей робило на тоці. Зерно перевіювали. Дурачилися, сміялися, гралися. Зараз нема ні току, ні зерна, ні віяти, нічого. Все порозліталося. Ось така красота. Деревця кругом ростуть. Ці горбки тут колись десь не десь і сосна росла, а худобу пасли. А зараз все кругом заростає. Це кругом лепехою позаростало. От там дорожка йде, аж туди далі. Вон там далі бик є. Чи то корова лежить, щось там лежить. Ну, коротше кажучи, з худоблячого стада. Бик, корова, не знаю. Ході, коти, ході сюди. Ось така то красота. Бачу тебе. Я йду. Ну, добре, йдемо. Тут же нам недалеко. Ще трошки осталося нам йти. Да? Да, котику. Ось так гарно. Зараз вам яблуньку покажу перед нами. Яблунька. Така вже гарненька. Ге? Мінька мені казала пока. Так, казала пока, Ілюша, пока. Так, отут ми зараз як зійдемо на ту дорогу, то там вон ми до гори ровом йшли. Оце той рів можна було нинти до гори, або там вон був глибший рів далі. Дивіться, яка яблунька коло самої дороги. Подивіться, скільки яблунь. Чи ти яка красота? Там ще все. Є мунька. Так, там ще є мунька. Так, вона телятка. Ні, то не телятка, то щось велике лежить. Чи корова, чи бик. І ми ходили на тик, і стокою сюдою ходили, з горбка. Під горбок тягше було вилетіти. То б зараз мені хоч би було б гвалт, кричи, під той горбок вилетіти. А тоді на одному дихові вскакували до гори. І класно було. Ось це та дорога, зараз ми будемо до Наді портати. Поволі, Ілюшечка, хоч не впади в камінці кулінні. Бо Надя почує аж додому тебе. Ось це там тим оровом. От. Ми же соснами. От і горівши до гори, то ми ним ще виходили до гори на тік. Там стежки були все кругом. Ми всі ходили, хтось людей на роботу, хто. О, там в сосні така яблунька, де теж вся яблуками обліплена. Поволі, сонечко. Бо впадеш. О, така у нас. Бачите, як гарно. Кругом природа. Кругом гарно. Сіркуни, сіркошу, то ще одна яблунька. От росте коло дороги. Не видно все добре, що вона в яблуках. Вся теж в яблучках. Да, болото. Сюди йди. Іди сюди. Бо я не знаю, куди та машина їде. Ні, вона не сюди їде. Дай Боже! Йдем. А то наші родичі поїхали, здоровкалися. Да. Да. А то таке діло. Дивись, баюру не йде. Казали, коли буде подорож. На,
Надумала я нині, є подорож. Ну і піду провідаю, десь їх давно не виднося. Ні, дзвонити то дзвонять. А йти не йдуть. Думаю, підемо ми до них. Да, Ілюшка? Да. Буде мій Ілюшка та і ночі гарно спав. Тут теж все, бачите, все дерево кругом. Все кругом красота. От. А отею дорогою трошки отам, що ми йшли, зійшли з неї, так їхати йти. Там далі ферма була в нас. Та дорога ото йшла на ферму. От. Як нагадаюся, скільки то худоби було. А скільки всього свиней, телят, йой. А скільки робочих було. Саме більше я любила на ферму ходити весною. Бо тоді поволі. Болото. Поволі. Болото. Бо родилося дуже багато теляток гарних, всякі рабенькі родилися, риженькі, чорненькі, лисенькі, всякі різні. І лошаток дуже багато родилося. Було багато коней у нас. Такі вони всі різноманітні ті були. Лошатка і телятка, так було цікаво. О, так ж такі то справи. Так, ми майже прийшли до Наді. Наверно, що я буду завершувати відео. Ну і так велике вийшло на 16 минут. Бачите, тут все колись косилося, ото коням косили люди ту лепеху, ту всю. Ту кінську м'яту, все. То все косилося. Хоу. Ще чуть-чуть. Гарні дерева, гарні камінці. Так, так. О, ті березки, я ще повні, вони ще тут такі прутиками були посаджені. Це гарна травичка. Так, вже по камінчиках росте гарна травичка. Так, сонечко, так. Там лелеки ходять зараз. Моє, я вийду, ще покажу. Може їх видно буде. Хустки така. Ну, є таке діло. А от гніздо лелеків, бачите. От, а ті, зараз я покажу, ходять. Це хтось забув і... Да, хтось вредний викинув котику. От, бачите, лелеки ходять по болоті. Оце такі-то діла. Пішли, мій хлопчику, пішли. Ще нам чуть-чуть і ми вже будемо вдома. І ми прийдемо до баби. Ну, до баби прийдемо, додому. Пішли. Пішли, хороші, пішли. Ай, ти бабин хлопчик. Ото ще чуть-чуть вуличкою пройдемо, та й усе. Іди сюди, щоб бузьок на голову не какнув. Бо буде хляб великий. І що буде? І що? Прикакає тебе бузьок? Це такі-то справи, так що кому моє відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання, всі вам з радістю відповім. Дивіться, яка горобина росла. Бачите, скільки багато. Так само, гарно. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. А ми вже прийшли, онде за поворот, і вже Надя моя живе.